Вишукані бальні білі сукні на юних леді, смокінги та метелики на джентльменах, маски на обличчях, класична музика та витончені рухи танцю. Дитячий віденський бал вирував на сцені лялькового театру в Ужгороді. Аби продемонструвати танцювальну майстерність, школярі Ужгородської спеціалізованої ЗОШ номер 1 першого ступеня з поглибленим вивченням англійської мови впродовж цієї осені репетирували під керівництвом професійних хореографів. Готувалися дуже радісно, дуже весело. Мені хотілося подивитися, як інші танцюють. Довго тренувалися. Ми вчили 3 місяці. Вальс – це танець, який танцюють на сцені, на всяких мероприятиях. Дуже гарний. Мені дуже подобається. Віденський бал – це таке свято, яке всіх радує, і батьки дивляться на нас, як ми гарно виступаємо. У залі лялькового театру яблуку ніде впасти. Батьки, рідні та знайомі прийшли підтримати малечу та зануритися в святкову атмосферу віденського балу. У нас довго відбувалася підготовка до цього балу. Дітки наш 3-й В-клас. Стараються, переживають, хвилюються, ми разом з ними. Вагома подія. Ми чекали цей бал з 1-го класу. 3-й рік, 3-й клас. Дочекалися. Чудова ідея. Дітям подобається, вони чекають. Давно чекала, вже готувалася. Питали, коли ж плаття йдемо забирати і так далі. Дітям гарно. Це надзвичайно гарна подія, переповнюють просто емоції. Я думаю, що моя дитина це запам'ятає на все своє життя, таку гарну подію. Це відчуття прекрасного для дітей. Я дуже вдячна всім організаторам. Віденський бал – традиційний захід, який вже 7-й рік поспіль напередодні Нового року організовують вчителі і школярі Ужгородської спеціалізованої школи номер 1. Ми хотіли зробити щось таке хороше для наших батьків, подарунок. Новий рік, новорічні різдвяні свята. І ви знаєте, таке навіть у повітрі таке витає бажання зробити комусь щось приємне, подарувати радість, подарувати добро. І ми вирішили, що найкращий буде подарунок – це коли батьки побачать своїх діток таких гарних, щасливих на сцені. Цього року малеча дивувала гостей свята не просто танцювальними постановками, а й за допомогою професійних артистів і музикантів. Діти розповіли про історію виникнення балів, якими вони були в різні епохи, та саме про віденський бал.